Вітаю в ефірі «Тема дня». Чому на Тернопільщині з'явилася потреба у масовій вакцинації диких тварин проти сказу? За допомогою літаків про це сьогодні говоримо у нашій програмі разом із гостем. А це Володимир Марків, начальник відділу організації протиепізоотичної роботи Головного управління Держпродспоживслужби в Тернопільській області. Я вас вітаю. Отже, два тижні тому на прес-конференції Держпродспоживслужба заявила, попередила, точніше, про те, що в кінці вересня приблизно будуть проводитися такі вакцинаційні роботи. Скажіть, будь ласка, коли вони таки розпочнуться, чи вже, можливо, розпочалися? Так, саме так. Значить, відповідно до плану, ця робота мала була початися вже від сьогодні. От мала та бригада, яка завершила вакцинацію в Рівненській області, мала прилітати до нас. Але, очевидно, з поважних причин наш аеропорт не приймає літаки, і до нас вже буде, так сказати, так, відряджена бригада, яка в даний час працює на Хмельниччині. От. І вже аеродром буде не на Рівненщині і не наш Тернопільський, а в Кам'янці-Подільському, Хмельниччини, буде, там буде базуватися, буде дислокація літаків, і звідти будуть вони вилітати і розкидати на території нашої області приманку з вакциною проти сказу. Добре, тоді розпочнемо з того, чому і з чого виникла така потреба в такій вакцинації, така критична ситуація, чи це пов'язано з тим, що 28 вересня – Всесвітній день боротьби проти сказу? Все-таки до чого це все? Не зв'язано абсолютно з днем боротьби проти сказу. Справа в тому, що в Україні і, зокрема, в Тернопільській області вже не перший рік, значить, існує проблема сказу. В Україні я неодноразово це заявляв і на сторінках газет, і на конференції, що близько 1500 випадків сказу різних тварин реєструється. І в нашій області також. Пік сказу припадав на 2012 рік, коли було 122 випадки сказу. За минулий рік, наприклад, був 41 випадок. Вже на сьогоднішній день у нас є 27 випадків сказу. Значна частина цих випадків припадає на дику фауну. Якщо, наприклад, із цих 27 випадків, то 11 припадає на лисиць. Один випадок був серед крутів, серед бурсуків і серед їжаків навіть. Оце є більше 40%, так що значна частина сказу припадає на дику фауну. В яких регіонах найчастіше? Значить, практично немає, ще рік не закінчився, але за минулий рік практично всі були поражені райони, жодного району, на жаль, нас не було, де б не було зареєстрованих випадків сказу. І сьогоднішнього нема, по-моєму, 5 чи 6 районів, де не реєструвався. Але ще яка одна вечір, ще не кінець року. Я думаю, що це при всім моїм оптимізмі сказ буде мати місце. Тобто, загалом по Україні ситуація вважається неблагополучною? Ситуація складна, так, складна ситуація. І це зв'язано з тим, якраз, що от головний переносчик, головний резервуар збудника сказу є червона лисиця, дика фауна. Другий головний резервуар, якщо взяти так говорити про сільський чи про міський сказ, це і безпритульні тварини, бродячі собаки. Оце також проблема, яка не розв'язана, її мають розв'язувати органи місцевого самоврядування, також через брак коштів, через різних інших причин, та проблема не розв'язана. Значить, повернемося до лисиць. Значить, проблему сказу лисиць розв'язала в себе Європа. Ну, в основному розв'язала, правніше сказати, вперше та вакцинація методом, значить, розкидання приманок, або інакшими словами, пероральна вакцинація була запропонована, розроблена в Сполучених Штатах Америки в кінці, так, на початку 70-х років минулого століття. От далі досвід припала Канада, і європейські країни, і Німеччина, Франція, але вже так масово, скажімо так, в польових умовах почала та робота застосовуватися в Швейцарії із 1978 по 82 рік і дала непогані результати. Наша Європа дуже вболіває в тій ситуації, вони навіть за свої кошти впродовж кількох років проводять вакцинацію в наших областях, які приграничні, це Волинська, Львівська і Закарпатська області, це вони такі роблять коридор, це, ну, десь близько 100 кілометрів. А в Івано-Франківську вже проводили? В Івано-Франківській області до того вона не проводилася, частково проводилася, а масово, тотально, скажімо так, як в загальному по державі, це почалося робити от саме зараз. Де завершена вже та робота тої вакцинації? Це в Івано-Франківській області, в Чернівецькій, в Рівненській областях. В даний час проводиться, як я скажу, завжди на Хмельниччині. І починаючи з заходу, ця робота буде просуватися в схід, в сторону сходу. Почали, вирішили проводити і Західної України, тому що в нас, як вони стверджують, то, в принципі, мають рацію, саме така нестабільна погода. От, а краще розкидати тоді, коли нема туману, коли немає, значить, менше вітру, дощів. Навіть в той час, коли туман і нельотна погода, бувало таке, що літаки могли відпочивати день-два і не робити тої роботи. Як відбувається вакцинація? Ми маємо можливість разом із глядачами зараз переглянути. Сюжет наших колег із Івано-Франківська вже готовий, тож дивимось. Ярослав Шараю глядає вакцину, яку будуть розкидати з літаків. Каже, вона є безпечною для людей та свійських тварин. За дикою твариною ж притом ми не можемо
бігати. Так, для цього використовується принада поживна, от, в яку монтовано антиген, діюча речовина, яка зафіксована. І таким чином розкидається в дикій природі, в дикій фауні. Тварина знаходить, прокушує її приманку. Вона дуже приваблива на запах для диких тварин. От, розкушує цей блістер із діючою речовиною, антигеном, який вмонтований тут, всередині. І достатньо буквально однієї-двох крапель в ротовій порожнині, щоб воно смокталося в організм. Перед відправкою літак вакцину переносять із вантажівки. Далі препарат потрапляє у спеціальну машину. Контролює цей процес Андрій Пріцак. Я слідкую за роботою машинки, за параметрами слідкую, щоб воно все справно працювало і випадала певна кількість кубиків. Отак. Це моя робота. Спочатку було важко так, привикнути до цього всього запаху, трошки неприємний запах, але потім вже тягнули звідси. Ну, нормально, добре. Сьогодні вакцину Прикарпаттям розкидатимуть на трьох літаках. Один із них відправився ще у 8 годині ранку. Це поля у селі П'ядики Коломийського району. У цьому населеному пункті розкидали вакцину ще вчора. Місцева жителька Ганна Марків каже, дикі звірі – часті гості у їхньому селі. Це кожен інакше, там та сусіда. На курей, на полюванні то страшне. Та то не навіть ці волосиці вже у таких хатах, що люди не живуть. І навіть тут попри дорогу, по асфальті ходять лисиці. Не всі розмножили, там десь сказали, що чоловік побудував всі хати. І вони в ті хаті розплодилися і розмножилися. Дуже-дуже цих лисиць багато. Така компанія в області проводиться вже не вперше, каже Іван Васьків. Але цього року її проводять по всій території Івано-Франківщини. Тож розкажіть, будь ласка, як в нашій області буде відбуватися ця вакцинація? І в нас все ідентично буде, так? Так, аналогічно. Перш за все, я скажу, що така робота в нашій області проводиться вперше. От літаки будуть базуватися в аеропорту Кам'янець-Подільську. Я, як спеціаліст, який відповідає за проведення тої роботи області, буду відряджений туди і там буду передувати весь час, поки не буде завершена вакцинація. Яка моя буде місія, робота, так як ви бачили, точно так же, як на телеекрані, подивитися кількість приманок, яка, значить, кинута, спеціальний там прилад такий, і потім після того, як літак сяде, дивитися, щоб там нічого не залишилося. Після того складається акт. От, значить, колись, як почалася та робота в окремих областях України, робилося то розкидання в ручному режимі. Проте це не дало належного результату різними, скажімо так, транспортним засобами, шумовими саньми. Єдиний спосіб, що можуть забезпечити, це авіатехніка. От, значить, там є прилад системи GPS, який показує, на якій відстані, це що кілька секунд, приманка падає. Над якими територіями? Так, значить, територія, практично ціла область, не цілком я згодний з тим, що це лише мисливські угіддя, йде розкидання по всій території області, тому що, я казала, жителька, ще й вийшла моя однофамільниця. Значить, лисиці стали, я все наголошую, більш цивілізованими, вони живуть і в селах, близько у сель, де не буде розкидатися, над містами, над водоймами великими, ну і по можливості, якщо великий населений пункт, село там кидати не будуть. Проте, навіть якщо десь впаде приманка, лисиця то місце знайде своє, тому що вони мають специфічний запах приманка, яка приваблює їх. От. Я що би наголосив дуже, я неодразу вже казав, щоб люди не робили якоїсь там паніки, тому що літак літає щораз і розкидає ще якісь приманки, щоб не брали, то вони контактували, хоч вона безпечна, але це призначена для деяких тварин, для створення імунітету у них. Тобто, якщо діти десь випадково знайдуть? Не потрібно. Це я були на прес-конференції, яку організовував, були представники з управління освіти і науки, були з управління охорони здоров'я. Я про це дуже наголошую і так усно говорив їм, щоб передали і в школи, щоб, якщо діти будуть бачити таке, щоб не контактували, не потрібно це зовсім. Це, хоч воно безпечно, але все-таки воно має своє призначення та приманка.
Який термін придатності цієї вакцини? Як довго вона може лежати на землі і чекати, доки її знайдуть? Досить великий, як нам сказав колега наш Ярослав Миколаївич, показу термін придатності визначений добре. Це не проста вакцина, це і вона створена при допомозі генної інженерії. Так що тут захист величезний, і вона створює імунітет, навіть якщо вона може лежати на сонці впродовж кількох днів, навіть тижнів, все одно вона результат буде. Розкажіть, будь ласка, як вона буде діяти? Тобто вона складається з якоїсь повторю. Значить, є приманка у вигляді кубика, чи, можливо, навіть в формі паралелепіпеда, і всередині в ній знаходиться капсула от, з вакциною. Коли лисиця, а запах специфічний такий має, що її приваблює, розкусує ту капсулу, і та капсула травмує її або підміння, або язик. І достатньо, щоб потрапила туди хоч б кілька крапель, це в ту ранку, і вже виробиться імунітет. Але якщо не розкусить, ефекту не буде жодного. Це практика показує, що лисиця, вона має такі розміри цих, скажімо, кубиків, що якраз нормально, вона проконути її не може, тому що багато питають, а що я шукаю собаці дати. Що собаки великі пурів, вівчарки і так далі, а голодна буде, то вона може проконути просто-напросто. А малі породи можуть об'їсти довкола приманку, а капсулу з вакциною залишити. Зрозуміло, але не лише лисиці можуть переносити. Звичайно, що так, це можуть і можуть інші тварини. Вовки можуть, наприклад, це ковтати так само. Інші всі м'ясовідні тварини, які хворі, а сказом хворі всі теплокровні тварини, можуть так само значить, і проводити розкушувати, і в них буде створюватися імунітет. Але головна ставка робиться на лисиці, тому що це є головний резервуар, як я сказав, збудник і головний переносчик. Чи відомо, яка буде кількість на Тернопільську область цієї вакцини і скільки вона загалом коштує? Значить, про кошти, про ціну я говорити не буду, тому що це йде за рахунок держави, туди входить і авіація, і послуги, і так далі, і так далі. Це, скажімо так, ціна немала, але це все проплачує держава. Яка кількість? Значить, на один квадратний кілометр це йде передбачено від 20 до 25 приманок. В нас буде, наскільки я знаю, має на квадратний кілометр 20 приманок розкидатися. Це з літака прямо, це точно розраховано буде. І впродовж кількох днів це буде відбуватися? В нашій області та попередньо, якщо буде погода хороша, не буде туману і дощів, то це близько 5 днів. Наприклад, на Хмельниччині це на 9 днів розраховано. А знову ж таки, якщо в разі буде сильний туман, вони літати не будуть. От і тоді прийдеться, може бути якийсь час трошки більше тривати. Ще поясніть такий момент, якщо вже лисиця хвора на сказу, але вона проковтнула цю приманку, вакцину, чи стає вона хворий, від того? Хворої лисиці на сказ, якщо вона інфікована, вона може захворіти. Ну, може таке бути, що виробиться імунітет, тому що лисиці інкубаційний період дуже тривалий, до 15 місяців навіть буває. От йому і на той час, що вакцина подіяти, вона... Ну, в основному, якщо вже вона скоро має бути клініка, вона прокоте вакцину, то, звичайно, що може таке бути, що... Хоча таких прикладів мало. Скільки триває цей час, коли вже відбувається вакцинація? Коли тварина проковтнула вакцину? Імунітет при вакцинації будь-який створюється не менше як 2 тижні. І через це передбачено контроль за якістю тої вакцинації не раніше, як через місяць. Через місяць буде проводитися контроль. Значить, яким методом це буде робитися? Значить, це вже фактично завдання в першу чергу служби ветеринарної медицини при допомозі управління лісового мисливського господарства, також товариств мисливців рибалок. Ми з ними погодили це питання, на конференції обговорили. Яким чином? Проводиться відстріл лисиць от на певній території від 2 до 4 голів на 100 квадратних кілометрів. Це такий малий район, як, наприклад, Підгаєцький, це десь коло 10, а такий, як Трибовлянський, це мінімум 25 голів. І при цьому відстрілі служба ветеринарної медицини бере разовими шприцами кров, відбирає. І крім того, йде, значить, на дослідження, зуби мають бути направлені. З нижньої щелепи, там є певна лінія відрізу, ми про це службою своєю обговорили, і направляється спочатку в нашу оригінальну лабораторію, а звідси доставляється в Київ, в інститут, значить, лабораторні діагностики ветеринарної санітарної експертизи. Яким чином проходить? По крові це виявляє, чи є антитіла, раз є антитіла, значить, вже виробляється імунітет, а зуби для чого беруться? Справа в тому, що в приманці в тій є, додається також такий антибіотик, як тетрациклін, і він локалізовується в кістках, в зубах, зокрема. І якщо буде виявлено тетрациклін, це буде свідченням того, що лисиця контактувала з приманкою, з вакциною. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, як відбувається передача цієї інфекції до, наприклад, домашніх тварин? Адже це проблема. Це є дуже, це за все зоантропонозне захворювання, тобто спільне для тварин і людей. Головний метод, шлях передачі – це при покусі. Справа в тому, що
ще до появи перших клінічних ознак, вже за 10 днів до появи перших клінічних ознак в тварини, собак, і навіть тих самих лисиць, вже йде виділення віруса з організму, зі слиною. І при покусі в рану попадає слина, а від лисиць, особливо від вовків, дуже містить багато вона віруса. І в рану, якщо наносити покуси, тварина наносить покуси, чи людині, не дай Боже, чи іншій тварині, і туди потрапляє вірус. І таким чином, значить, далі проходить, він мігрує в організмі, проростається процес тривалий. І тоді, значить, може бути в основному так, де інкубаційний період до місяця, але, як я сказав, лисиць може тривати навіть до 15 місяців. А можна якось по лисиці зрозуміти, що вона, ймовірно, схворювала? Якщо вона лише інфікована, абсолютно нічого не можна зрозуміти. Мені неодноразово доводилося пояснювати, роз'яснювати такі приклади. У нас і планові серед лисиць, і навіть ми взагалі рекомендуємо всі лисиці, які відстрілюються в області, щоб були досліджені. Звичайно, не все це вдається реалізувати. Але мені неодноразово казали, ну як це так, дивись, яка вона гарна, яка вона блискуча шерсть неї. Ми дослідили, вона говорить, інфікована. Ну, то мені доводиться пояснювати, що інкубаційний період тривалий, вона вже інфікована, але вона ще клініки ніякої не має, вона цілком здорова. Якщо вже лисиця приходив на територію, десь в двір, на подвір'я, і вона тут, якщо вже проявляються перші клінічні ознаки, вона втратить почуття страху, вона не боїться нічого, вона може підходити, наносити покуси домашнім тваринам, птиці, навіть людям такі були приклади, що це вже тоді починається клініка. Тобто людина думає навпаки, прийшла така лисиця, домашня собака. Так, на жаль, так, от власне саме так і було. У нас були приклади такі ж, неодноразово можна було наводити, я так само не раз говорив за це. От, в Гусятині такий був приклад майже анекдотичний, що господиня брано встала, а лисиця стоїть під курником, чекає, поки та випустить птицю. Ну, якщо лисиці люди не звикли просто так брати, гладити, був у нас випадок в Тернополі із білкою, білки люди люблять годувати і... Так, був такий випадок в парку національного відродження, як житель Тернополя побачив білку, що він побачив, що вона щось не те з нею, скажімо так, не та поведінка, він вирішив її надати допомогу. Такі благі наміри не завжди кінчаються добре. Так, благородні такі наміри. Він доставив її в клініку нашу, нас на вулиці Острозького, десь при тому, чи її фіксували, чи деталі, я не знаю, але вона йому нанесла покус. Нанесла покус, от, і коли її дослідили, вже потім на сказі вона загинула, от було встановлено, що вона дійсно інфікована сказом. Правда, мій зразу звернувся, той чоловік, там проблеми не було. Але контактувати з дикими тваринами, особливо мотно, я не знаю, як зараз, але я в других місцях бачив, зокрема на курортах, в Оморщині, як діти, буквально білочці. Не можна цього робити, не треба гладити. Приклад такий, душа такий по Кам'янках, Півучиського району, десь там кріт виліз. Діти хотіли його... не знаю, що допомогу надати чи що, і отримала дитина покус. А він тому так само, кріт може також кусати. В тому, як, значить, виявилося, що він також був хворий на сказ. Повернемося ще до домашніх тварин. У нас є сюжет, де розповідається, чи вакцинують тернополяни своїх домашніх тварин. Щоб убезпечити від інфікування сказом домашніх тварин, на території Тернополя Державна лікарня ветеринарної медицини запровадила практику безкоштовного вакцинування. Аби щепити тварину, згідно з правилами благоустрою Тернополя, її необхідно насамперед зареєструвати. Це можна зробити, звернувшись до підприємства, що обслуговує житловий фонд за місцем проживання. Коли придбали тварину, треба звернутися в господарство, так званий ЖЕК, щоб зареєструватися. Власник реєструє в тому ЖЕКу, вони нам подають списки, і на основі тих списків ми даємо повідомлення в кожну квартиру, і люди приводять на вакцинацію. Ми запитали у власників домашніх улюбленців, чи дотримуються вони правил вакцинації. Ми маємо всі щеплення. Всі господарі повинні завжди щеплювати всіх домашніх котиків, песиків. Це для них добре і для відповідно. Відповідно для себе. Всякі котики можуть принести якусь заразу додому, всякі хвороби, то ліпше перестрахуватися. Нам 10 років вже. Ходимо в клініку, робимо. Ага, як часто? Раз в год, як положено. Я тільки за те, щоб люди щеплювали собак, тому що якщо собаки будуть щеплені, менше буде хворих і менше буде та хвороба розноситися. Але нам сказали також в лікарні, що після щеплення
мають зробити щеплення. Щеплення буде на другий понеділок, має бути щеплення, і тоді його мають зареєструвати. Власниця Йорка Пундика Тетяна розповідає, коли у неї з'явилася собака, їй зробили усі необхідні щеплення. Від сказу щепили лише один раз. Про те, що вакцинацію потрібно проводити щороку, не знала. Ми зробили і зробили, і все добре. Ну, але тоді так. Кожного року треба щеплювати. Ви щеплюєте? Кожного року ні. Кожного року не щеплюємо. Вакцинувати тварин треба щорічно. Аби створити для цього максимально комфортні умови, до справи залучили ЖЕКи. Ми надаємо місце для цього щеплення. Представники з ветеринарної клініки приходять своєю вакциною. Ми даємо столик, і вони на протязі дня проводять щеплення тварин. Мешканців ми повідомляємо письмово в почтові скриньки для того, щоб вони могли привезти свої тварини і щепити безкоштовно. Два випадки сказу тварин зафіксували упродовж двох передостанніх років. Тоді переносниками небезпечного інфекційного захворювання стали білка та лисиця, каже начальник міської державної лікарні ветеринарної медицини у Тернополі Андрій Полоса. Ми бачили в сюжеті про те, що потрібно вакцинувати домашніх тварин кожного року. Скажіть, вакцинація, яка зараз буде відбуватися з дикими тваринами, чи потрібно її проводити і наступного року? Так, обов'язково. Для того, щоб забезпечити належну ситуацію епізотичну щодо сказу дикій фауні, це треба не менше, як два рази в рік проводити щеплення. Значить, це має бути, це проводиться в березні, навіть пізніше, в квітні-травні, і від вересня починаючи в жовтня. Грубо та, скажімо так, через півроку. От, і якщо це буде проводитися упродовж кількох років і стане це, скажімо, нормою, то тоді можна буде розв'язати проблему сказу. Де то собі може думати, що якщо це зараз провели, провакцинували, то це автоматично зразу за півроку проблема буде розв'язана, то не цілком так. Європа з тим працювала дуже довго і працює досі. На то потрібен час і розуміння людей. Тобто ця програма націлена на кілька так, років? Так, на роки. Європа вже працює кілька років, далі вони продовжують ту роботу робити. Стосовно вакцинації бродячих тварин, в Тернополі є проблеми з бродячими тваринами. Хто має здійснити? Звичайно, проблема є. Ну там задіяні комунальні служби, вони відловлюють, і служба так само, начальник лікарні міської виступав, вони так само проводять і вакцинації, але все-таки проблема бродячих собак не розв'язана, навіть якщо хоч би з тої причини взяти, що потерпілим байдуже, чи її покусала вакцина, навіть собака, навіть перепрошую, вакцинована. І нема притулків для достатньої кількості, щоб забезпечити їх тих тварин, де якось ізолювати. В нас є один тернопільський районний притулок, але це він забезпечує потреб навіть для міста, не кажучи для району, а в районах інших це проблема розв'язана, відкрита. Тобто по районі взагалі не здійснюють вакцинацію бродячих тварин? Як можна провакцинувати собаку, якої немає власника? Її треба зафіксувати, потримати, хто за це візьметься. Якщо це в якійсь мірі зроблено в місті, то в районах це... Значить, я наскільки знаю, а хто має ініціювати вирішення цієї проблеми? Органи місцевого самоврядування, звичайно, що так. Не можна проводити відстріл, не можна нічого робити, тільки гуманним способом усипляти, чумертвляти. От, а законними шляхами боротися з бродячими тваринами, чи нашими, скажімо, безпритульними, це дуже важко. Я не менше закликаю, що треба виділяти кошти в місцевих бюджетах для створення таких притулків, щоб розв'язати проблеми. Не залишається зовсім мало часу. Хочу наостанок вас запитати, якщо людина була укушена, скажімо так, твариною, і вона не знає, чи був у тварини сказ, чи не був, куди її звертатися, до кого телефонувати? За будь-яких умов, при покусі, чи навіть про нанесені царапини, наприклад, коли ви знаєте, що миється лапкою своєю слиною, і може на лапках бути слина, а тварини, кожен покус тої тварини треба розглядати потенційно, як сказ, обов'язково зразу, негайно, не чекаючи, звернутися в медичну установу і повідомити про це. А там вже далі лікарі знають, як поступати в тій ситуації. Вони, значить, повідомляють ветеринарну службу, і така тварина, якщо вдається її відшукати, з часом буває, якщо дійсно безпритульна, ставиться на нагляд 10-денний, не менше, і потім повідомлення йде від ветеринарної служби щодо клінічного стану. От, і там далі буде приймає медики, їжні приймаючи, проводити щеплення, можливо, не треба, але це вже питання їх, за ними.
Люди ще хвилюються в таких випадках, коли їм говорять, потрібно слідкувати за твариною, доки вона не помре, скажімо так, якщо б зрозуміти, чи була вона зі сказом, чи не була. Люди запитують, а якщо вона помре, чи не втрачаємо ми час і не вакцинуємося? Якщо в разі в тім періоді тих 10 днів тварина загинула, вона, по-перше, під наглядом має бути, все, кожен день має ветеринарний спеціаліст місцевий, хто там, чи в Сав'єниці, чи в місті, має дивитися. От, і негайно треба сказати, нагадати, що так і так, тоді в такій ситуації можна пробувати. Служба вже ветеринарної медицини відбирає підматеріал, це голову беру і направляють в лабораторію. І тоді буде видно, яка вона, чи вона була, чи не була. Зрозуміло. Добре, тоді я вам наразі дякую за розмову, дякую, що прийшли до нас в студію, глядачам дякую, що були з нами, дивилися. Нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися із Володимиром Марківим, начальником відділу організації протиепізоотичної роботи Головного управління Держпродспоживслужби в Тернопільській області. Зустрінемося, як завжди, на телеканалі ТТБ о 19:20. До зустрічі.